Вимога нації? Ні, капітуляції! Вимога нації? Ні, капітуляції! Вимога нації? Ні, капітуляції! Наші хлопці, які були разом з нами там, полягли за ці території, за кожен метр пролита кров. Ми не маємо права здавати жодного метру, навіть сантиметру. Ми вже вміємо багато чого робити. Ми вже вміємо збиратися, робити намети, готувати і збирати хлопців на війну. Ми будемо продовжувати це робити. Тому ми тут зараз зібралися, аби нас почули, що ми хочемо миру, але через перемогу. Ми не бросимо Україну, не бросимо нашу землю. Ідіть там, де ви були, і, будь ласка, там хазяйнуйте, а ми будемо вдома. Ми хазяїни цієї землі, ми українці. Навіть будемо під танки йти, лягати, ну не будемо землю не залишимо.